Що, ви готові до хвилі хейту? Ми? Я готова до хвилі моря. Друзі, привіт! Це шоу «Українською», де ми з дівчатами говоримо на різні цікаві і актуальні теми. А сьогодні дякуємо за прийом нашим друзям пабу «Апріорі», який розташований у самому центрі Ужгорода. Тут смачно і затишно, тому заходьте при нагоді. А сьогодні говоримо про культуру, зокрема про мовне питання. Якою мовою ви розмовляєте з дитинства? Українською. Якою мовою ви розмовляєте останній рік? Українською. Ну, я вам скажу, у мене не все так однозначно. Бо Крістіна ще по-ремітівськи. Не по-ремітівськи, а по-сімерчанськи, попрошу. Перебач. Насправді, ви помітили, як дивно люди реагують, коли ми говоримо про те, що ми говоримо українською? Так. Це було максимально дивно. Це мене трошки обурило, це мене збентежило, тому що коли ми анонсували наше шоу у Фейсбуці, там полилася хвиля хейту, мовляв, для чого акцентувати увагу на тому, що ми говоримо українською? Мені здається, що зараз, як ніколи, потрібно на цьому акцентувати, хоча ми з дівчатами останні свої, не буду наголошувати, кому скільки років, я наймолодша, просто знаєте про це. Але ми завжди говоримо українською, і, знаєте, тема про українську мову, про нашу рідну державну мову, і ще й коли ми говоримо тільки українською, вона нас спонукає, десь зобов'язує говорити чисто, ідеально і нормативно українською. Але ми з дівчатами за те, щоб просто в нашій країні панувала класна розмовна українська, щоб вона була на слуху, і щоб ми саме популяризували цю мову, тому що вона наша державна. Давайте без жодного хейту. Як мінімум, хейт нам не прилетить за те, що ми такі красиві. Бо нас сьогодні збирали у джибарі. Як, в принципі, і завжди, тому... Нам не напишуть, що ми страшкі в коментарях. А хто напише, знаєте, ви не праві, бо ми гарненькі. Ну що, дівчат, йдемо до актуального, до теми нашого сьогоднішнього випуску. І тема мови, вона так чи інакше часто підіймалася в нашій країні, але після 24 лютого вона вийшла на новий рівень, тому що, мені здається, перед багатьма людьми впало оці таке забрало, яке було, і вони зрозуміли, що мова насправді має значення, мова завжди на часі, мова завжди актуальна. Я маю багато класних прикладів, коли люди російськомовні з дитинства ще там за певний час до війни робили вибір на користь української мови. І я дуже рада, що після 24 лютого ця тенденція тільки почала набирати обертів. Знаєте, дуже прикро, що це сталося аж після 24 лютого, бо насправді дуже дивно, що там після 30 років незалежності ми мусимо боротися за свою мову, за єдину державну мову в Україні. Ми мусимо комусь щось доводити, чому я говорю українською мовою, і я мушу за це виправдовуватися. Я активно веду свої соціальні мережі, і коли в сторіс виставила, що шукаю серіал, але він є тільки з російською озвучкою, мені написали в директ, а що, справді річ лише у мові? І я така, згадайте так, Маріуполь, коли заради однієї букви змінювали вивіску. І коли ти бачиш таке, коли ти бачиш багато різних таких прецедентів, яких могло не бути, але вони є. І ти розумієш, мова насправді має значення. Я до того моменту була дуже така толерантна до російської мови. Я взагалі казала, що мова – це інструмент комунікації. Я була на олімпіаді з російської мови. Не здавайте мене в СБУ, будьте добрі. Я теж була. Я зайняла перше місце на область. Я третя. Добре, ти перша йдеш в СБУ. Насправді, нічого цього соромитися. Ми з дівчатами також обговорювали активно і те, що до повномасштабного вторгнення, до 24 лютого, ми всі дуже активно споживали російський контент, не лише російськомовний. Тобто, ми всі дивилися російський YouTube, ми дивилися різні шоу, ми слухали російську музику, ми її наспівували, ми любили, ми танцювали на корпоративах під неї. Під Меладзе. Так, спокійненько. І, в принципі, нема чого цього соромитися. Ми читали російську літературу, ми читали, я страшно любила Булгакова.
я любила блока, ми росли на цьому. У нас і в такого самого покоління, як ми в Росії, є спільний культурний простір. А якщо ви пам'ятаєте, було чимало культурних проєктів, де були артисти з України і артисти з Росії. І ти потім часто не міг розібрати, з якої країни. Я дуже довго не знала, що Потап і Настя – це українці. Ну, це коли я була мала і мені було не дуже цікаво. Але ми виросли на цих серіалах. Ми дивилися «Бідною Настю», «Моя прекрасна няня», «Бригада» і оці всі ми... «Не родись красивой», не «Жди род... мене», кожного понеділка. Українізація, вона стосуватиметься не тільки питання переходу на українську мову в побуті, а вся культурна сфера буде українізована. Так. Я думаю, що це трапиться і найближчим часом. Ми все для того робимо. А до того ж, ти підмітила правильно, зараз багато хто переходить на українську, причому комусь дуже складно, комусь супер складно. Ми трошки упереджені в цьому плані, тому що ми з дитинства говоримо українською. Ми з україномовних сімей, так нам. Так. А всі камні кидають в тих людей, котрі ще поки що не так ідеально нею володіють і нею розмовляють. Хоча, насправді, нам то й справді легше. І ми просто за те, щоб повільно, але впевнено переходити. Але вони такі круті, оці люди, які стараються. Я просто я на них дивлюся. Ви офігенні, просто ми тисячі любовчиків вам за ваші насправді, старання. Насправді, хотіла розказати історію, я вже про неї розказувала в себе на акаунті, але я не втомлюся. Я коли прийшла перший раз в джибар, мене обслуговувала дівчина Ксюша, вона з Запоріжжя. І я чула, що вона розмовляє українською, але їй дуже важко, тому що, очевидно, вона розмовляла все життя російською. І я їй сказала, будь ласка, говоріть російською, як вам зручно. Вона каже, ні, я хочу розмовляти українською, я хочу нею практикуватися. Я приходила туди, до неї щомісяця, і я щомісяця чула її українську, вона з кожним місяцем ставала досконалішою, ставала милозвучнішою. І більше того, та людина, котра переходить з російської на українську, вона звучить краще. Так. Тому що, правда, це чи таке характерне? Так, відчувається. Я не знаю, у нас теж друг, він російськомовний, він дзвонить і він говорить, знаєте, як по телевізору, телеведучі, настільки все правильно, красиво. Я була в шоці, в захваті. І тому хочеться тим людям сказати, аби вони не боялися, аби вони практикувалися. І насправді ви звучите набагато краще, ніж вам здається. Так, і до речі, з цього питання ми з дівчат ми провели опитування в наших соцмережах, де поставили кілька запитань підписникам, і ось які відповіді маємо. Значить, по-перше, ми поставили запитання, чи почала дратувати наших підписників російська мова в соцмережах, і на моє здивування, більшість, звісно ж, відповіли так. Це 67% нейтрально лише ставляться. 60%? Ну, я, чесно кажучи, здивувалася. Не знаю, чому. Нейтрально ставляться 25%. Ага. Тобто там ще такий був варіант відповіді. І ні, тобто не почала дратувати. Тільки 8% з усіх опитаних, а це більше 2-4 тисяч. Наша русофобія недостатньо. Ти маєш рацію на всі 100%. Ми чекаємо лайк від Стерненка. Я не мухню. І до того, що чи класно переходити на українську, як ставляться до таких людей, то сильно позитивно до таких людей, які стараються, ставляться майже 90% аудиторії, що теж дуже круто. І також більшість нашої аудиторії за лагідну українізацію. Це майже 80%, а за примусовий перехід на українську – там 20%. Ну, розумієте, примусовий перехід на українську. Ти в приватній розмові можеш спілкуватися, якою мовою хочеш. Ніхто до тебе додому не прийде і ніхто тебе не буде перевіряти, що ага, ти з мамою по телефоні говориш по-сімерчанськи. Окей, але є, дивіться, є інший момент. Є той момент, коли тобі ця мова стає огидною. Тобто вона тобі не була огидною до якогось моменту, а зараз ти по-іншому на це реагуєш. І я навіть помітила по своїм знайомим, які російськомовні, які поки що публічно, можливо, перейшли, але в приватній бесіді, поки обирають російську мову, вони в мене питають дозволу, чи можна зі мною продовжити все-таки говорити російською. І вони про це питають українською. Золотенькі. Тобто, і я це супер ціную, тому що оце бажання чути тільки українську мову, вірніше, не чути російської, навіть в побуті воно сильне. Правда, так хочеться зараз відгородитися від цього всього, так і чітко розмежувати на свої і чужі. От. І, можливо, це зараз. Ми зараз доволі радикальні, тому що воно все так болить, тому що це все підсилюється. Я хотіла ще підняти тему військових. Я підписана на одного військового українця, він сам з Маріуполя.
І він підіймає мовне питання в себе на аккаунті, він сказав, що йому ніби поки що все одно. Вони там зараз воюють, в них інші нюанси. Він сказав, що він пробує, ну, я так розумію, коли вони зайняті тим, аби забезпечувати нам спокійний сон, то їм не до мови в той момент. І чи маємо ми право засуджувати і повністю її кенселити російську мову, якщо нею говорить більшість тих людей, котрі зараз віддають своє життя за те, аби ми жили. Так, Крістіно, по кілька разів на день. Він просто виключається. Я не розумію, чому, що з ним робити, чи брати йти новий, чи що. А ти була в сервісі? Отут у пасажі є хлопці Sensor Shop, вони і ремонтують. І я, наприклад, оцей свій брала 13-й. Да, я тобі покажу їхню сторінку. Добрий день. Маю маленьку проблему. Телефон по кілька разів на день вимикається. Не знаю чому. Порадили прийти до вас і. Зараз гляну. У вас не вистачає місця на телефоні. До речі, не думали змінити на новішу модель з більшою пам'яттю? Думала, які є пропозиції. Зараз вам покажу. Ну все, я тепер щаслива власниця нового телефона, сторіс будуть якісніші, а пам'ять мене більше точно не турбуватиме. В Sensor справді великий вибір Apple техніки, це усі моделі iPhone, як вживані, так і нові AirPods, Apple Watch, iMac, MacBook, все-все-все, що стосується Apple, можна знайти тут. Також класний вибір стильних аксесуарів і якісний сервіс. А ще з плюсів те, що знаходиться магазин в самісінькому центрі Ужгорода, провулку Пасаж. Тому забігайте. У нас багато тимчасово переселених осіб на території нашої області. І коли вони почали сюди приїжджати, наші люди багато в чому, це навіть так не так у нашій області, Львівська, Франківська, стали на диби. Чому це ви несете свою російську мову? Цікава ваша думка. Люди, котрі росли в тому середовищі, приїхали сюди, вони повинні говорити так, як їм комфортно, чи приймати правила гри? Можливо, перші місяці, я розумію, що у всіх стрес і не так легко. Людина втратила все. От те, що ми говорили недавно, людина втратила все. І з того, що в неї було рідного, такого звичного, в неї лишилася тільки мова. І однозначно ставати на диби і казати... Ти тільки там зі мною українською, коли людина в якомусь такому стресовому стані, ні. Але вже минуло 4 місяці, люди вже прожили у мирних, спокійних містах. 4 місяці, так? І я думаю, що вже був час адаптуватися і якось призвичайтися, і хоча б зробити якісь перші кроки до того, аби говорити українською. Але є ще інший бік ситуації, не знаю, чи ви помітили, багато хто з початку повномасштабного вторгнення почали різко говорити українською із російськомовних, а зараз вже потрошки спадають ці амбіції, вже вони повертаються до звичної російської. Я просто за те, щоб саме в інфопросторі звучало більше української. І я знаю, що там ще в листопаді 16-го почали над цим працювати, коли ввели відповідний закон, коли в дію війшли оці от мовні квоти. Ну, то ти ж працювала на радіо, ти там все знаєш, що там як довго. Дотримувалися? Ну, взагалі, я 16-го року прийшла на телебачення, і тоді ми не відчули якихось різких змін, тому що це місцеве телебачення, зрештою. І ну, у нас так було мало російськомовного контенту. А коли почала через кілька років працювати на радіо, то дуже здивувалася, коли нас брало керівництво і казало про те, що старайтеся там кожну другу, кожну третю композицію ставити саме україномовну. Хоча в моїх ефірах російської музики було не так багато. Тобто наші українські виконавці, котрі писали
слухали музику російською, ми їх ставили. А саме російських, ну, було в меншості. От, але за це просто передбачені величезні штрафи, і тому наше керівництво нас збирало. Це така дуже хороша мотивація. І можу вам сказати, що Рада з питань телебачення і радіомовлення, вони ж дуже жорстко контролювали це питання. Тобто вони штрафували, я знаю, що немало телерадіокомпаній були оштрафовані, і це тебе мотивує дотримуватися цих правил і все-таки більше україномовного контенту публікувати. Наш ютуб-канал називається «Українською», і ми будемо дуже вдячні, якщо ви вподобаєте цей випуск, підпишетесь на наш канал і поставите дзвіночок, так ви не пропустите наші наступні випуски. Так, вибачте, але ми продовжимо на цьому акцентувати. Дівчата, якщо говорити про музику, чи змінилися ваші музичні вподобання? Я не можу слухати російську. А ви слухали взагалі російську? Я не ладна. У мене з цим було складно, знаєш, чому взагалі з музикою. Тому що я більше, ніж 2 роки працювала на радіо, і я там стільки хапала цієї музичної порції, що в мене не було і не підключеного цього iTunes, чи як то. Я не слухала музику в телефоні, не слухала музику на компі вдома, тобто я її слухала тільки на радіо. Тому мені з цим простіше. І я не знала багатьох російських пісень. Знаєте, звідки все йшло здебільшого? З TikTok. Ти там наслухаєшся того всього? Ти наслухаєшся, якісь нові тренди виходять? Я вам скажу, мені здається, є ще старше покоління, яке дуже якесь обережне у цьому питанні, дуже намагається не бути радикальним, бо їм здається, що це от зараз війна, потім це тимчасово, потім політики, ну, на їхню думку, помиряться, а от ми зараз, якщо будемо дуже радикальні, то ми, мовляв, між собою розсваримося, і як нам потім це розгрібати? Ні, я вважаю, що наша культура прекрасна, чудова, вона повинна розвиватися автономно, у нас повинна розвиватися українська література, у нас повинна розвиватися українська музика, український кінематограф, український ютуб, ну, будь-які прояви культури, вони повинні бути українськими. І мені здається, це частково завдання нас із вами, як мінімум, не пускати в наше життя більше той продукт, який створюється в Росії, як максимум створювати новий продукт і сприяти створенню нового продукту. Хай це буде книга, пісня, твори мистецтва, шоу тощо. До нас прийшла дуже класна гостя, це Саша Скрипцова, людина, яка працює з літературою. Саша – це читаючий літературний блогер, і зараз ми в неї все розпитаємо, тому що в Саші супер цікава історія, яку вона нам зараз розкаже. Так, дайте Саші водичку. Каву. Отже, друзі, в нас тут Саша Скрипцова. Саша – літературний блогер. Це наша землячка, Ужгородка. Насправді, я Сашу знаю давно. Ми завжди спілкувалися українською, але в публічному просторі Саша спілкувалася російською. З твого дозволу я перша тебе спитаю, що змінилося в твоєму житті після 24 лютого? І, власне, розкажи. Змінилося дуже багато. Я в 80% спілкувалася російською мовою, але що стосується мого блогу, то після 24 лютого це буквально два різні блоги. Тому що я повністю пішла з свого старого блогу, в якому в мене було на початок війни близько 60 тисяч підписників, і просто почала з нуля. Перші місяці якось було не до того, і мені здавалося, ну це не зараз, ми розберемося, не на часі. Та переломним моментом стала зміна букви в слові «Маріуполь». Коли я побачила той зрізаний знак, у мене просто все всередині перевернулося. І триколор на Енергодарі. Це було, я думаю, якщо вам це зараз на часі, то і мені на часі змінити мову. Яка це крута позиція, просто. У мене просто мурашки, чесно. Я просто перейшла, хоч мене питали, а чому ви пишете українською? Я потім написала допис, що, ну, 92-й день війни, як зараз пам'ятаю, це був 92-й день війни. Якщо ще у вас виникають ці питання, то ось, будь ласка, моя позиція. І у мене завжди була позиція дуже нейтральна до мови. Ну, типу, я людина, мої вчинки говорять за мене. Але коли я бачу, що справді ти можеш проявити свою позицію через мову, це те, чим я також можу допомогти. Крім гастробатальйону, крім донатів, крім притули, крім того всього, що я допомагаю, я можу також перейти на українську мову, я можу писати українською мовою, створювати україномовний контент,
розповідати про українську літературу. Угу. До речі, я помітила, що ну, ти зараз створила новий блог, абсолютно новий, який не стосується попереднього, але я помітила, що в попередньому блозі були ще кілька постів української мови. Я так зрозуміла, ти старалася перейти і привчити аудиторію. Чи я пробувала там писати, але я розуміла, що це не те, що мені треба просто викреслити це, ну, поставити в цьому блозі крапку і почати. А були підписники з Росії в тебе в тому блозі? Так, чи дуже багато, так? Дуже багато. Я так розумію, ти працювала, ну, твоя сфера діяльності, вона була якби мультинаціональною, так, а просто російськомовною. Так, в мене були підписники, дуже багато підписників з Росії, угу, але дуже багато з Казахстану, з Прибалтики, з Білорусі, ну, України, звичайно. Ну і також багато емігрантів наших. Тобто втрата цієї аудиторії – це фактично десь і втрата заробітку, правильно? Тому що інформаційний продукт… Нехай це буде саме страшне, що я втратила. Це дуже класно, коли ти розумієш вагомість свого рішення, і це тебе абсолютно не… Бо позиція важливіша. Я не могла зробити інакше, просто. У тебе запускається курс української літератури. Це вперше, правда? Ти вирішила присвятити? Вперше, тому що раніше я завжди говорила про зарубіжну літературу, якось вона більше цікавила. Зараз, звичайно, я сама не можу зарубіжну літературу читати, тому що в мене все хочеться перечитувати все те, що я читала ще в університеті. І, звичайно, зараз людей більше цікавить українська література, українська культура, українська історія. А я вмію заохотити читати, і я вмію зацікавити. А вмієш підказати, де знайти на це все час? Я куплю такий курс. Як знайти час на читання? Розкажи трошки про цей курс, можливо, комусь буде цікаво. Це з наших... буде курс з української літератури 20-21 століття. Я не хотіла заглиблюватися дуже далеко, тому що це література, яку ми зможемо відчути, яку ми зможемо, яка більше нас зацікавить. Звичайно, я думаю, Кайдашеву сім'ю і так прочитають, і так читали, і так пам'ятають, бо вона заходила ще в школі. Література, яка стосується Голодомору, яка стосується ГУЛАГу, вона більш складна і тим не менше, да, вона важка, але її треба знати, її треба читати. Тим більше зараз, в цей період, актуально. Тому я вирішила сфокусуватися саме на літературі 20-го століття, тобто від початку, від Івана Франка, Лесі Українки і Куцюбинського, і закінчити сучасною вже, сучасними тенденціями, сучасними авторами. Це будуть 4 лекції. Лекції у мене 2,5-3 години тривають зазвичай, я так люблю багато поговорити. Яке майбутнє цієї літератури у нас, російської? В найближчі декілька десятиліть, я думаю, ніякого. Слава Богу. Це дуже складно зараз читати цю літературу. Дуже складно зараз щось говорити про російську культуру, якось вникати в контекст російської культури, російської літератури. Навіть мені, я поважаю мови, я поважаю літературу, я розумію, що це частина світової літератури. Навіть мені зараз це дуже складно. Я розумію тих людей, яких більше емоцій, і які просто не можуть навіть в руки взяти ці книги. Повертаючись до теми саме української мови, оскільки ти так вже радикально перейшла саме на українську, я знаю, що, можливо, наші глядачі, хтось теж зіштовхнувся з такою проблемою, кілька якихось порад чи лайфхаків, не знаю, не про те, що читати, куди бігти, як собі допомогти і все-таки перейти з російської на українську свого досвіду. Більше споживати україномовного контенту, більше читати навіть не перекладної літератури, а саме української літератури, тому що мова зовсім інша сучасної української літератури, тому що українська мова, вона дуже динамічна, вона змінюється. Навіть та мова, яку використовували в 30-ті роки, все ж таки вона відрізняється. Тому сучасна українська література дуже допоможе. Україномовний контент, я переклала телефон, я навіть помітила за собою, що я гуглити почала українською. Це оце для мене вже був показник, тому що завжди ти за звичкою гуглиш російською. Навіть я гуглила російською, бо так більше інформації. Більше інформації. Я тепер в першу чергу гуглю українською, а потім вже перехожу, якщо що. Але навіть українською я знаходжу інформацію, мені достатньо цього. Українською фільми, але... Знаєте, от я коли ще перейшли наші кінотеатри на український дубляж, я була одна з тих, хто казав, боже, як це круто. Тому що дуже класно звучить, правда? Він набагато кращий. Чим більше споживати. Тому я бачаю свою роль як популяризатора літератури, культури, також в цьому, що ви тут, да, вже запускаєте проєкт, для того, щоб більше було україномовного контенту. Зараз справді його мало, якісного, цікавого. Весь YouTube, він російськомовний. Щось подивитися,
з історії, з культури, з літератури, з нічого немає. Тому це наша задача зараз. Так, Саша підготувала подарунок для наших підписників. Вам потрібно всього-навсього підписатися на блог Саші, бути підписаним на наш канал та на наш блог, натиснути кнопочку, яка з'явиться у день цього випуску, і, можливо, саме ви виграєте доступ до прекрасного курсу прекрасної читаючої Саші. Дякую. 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 Жарко у вас тут. Ми гарячі жінки. Ми поговорили з Сашою, мені одразу захотілося взяти до рук книгу, якщо чесно. Але я зловила себе на тій думці, що мені хочеться читати українську літературу раніше. І особливо мені подобається читати тих людей, котрі існують з нами в одному просторі. Я реально донедавна не знала про такого автора, як Іларіон Павлюк. Я, до речі, всім рекомендую його. Я прочитала книгу, я бачу, вас цікавить пітьма. Я зайшла до тієї людини в Інстаграм, я побачила, що та людина на фронті, і я зрозуміла, наскільки важливо зараз підтримувати все, що створюється в Україні, все, що пишеться в Україні, тому що наші люди насправді не просто створюють класний контент, вони як люди класні. Тому я за тебе популяризувати українське слово і в Україні, виносити його за кордон. Я знаю, що ти, Саш, робила опитування, поділися. Так, ми запитали наших підписників, яких авторів вони читають, українських саме, і що можуть порекомендувати. Я вам скажу, величезна кількість людей читають українську літературу. Це настільки круто і це настільки надихає взяти книгу і дійсно почитати. Серед авторів називають Юрія Андруховича, Софію Андрухович, Юрія Винничука, Жадана, Мирослава Доченця, Люко Дашвар, до речі. Всеволод Нестайко, Інна Костенко, багато хто читає, ну це взагалі моя любовна. Сливка, я там бачу. Так, Сливка ще є. І, до речі, моя подруга написала про те, що вона почала із «Розстріляного відродження» читати саме українську літературу із цих авторів. Ну і дуже-дуже багато підписників написали про Андрія Любку. І Андрія Любку ми сьогодні не тільки будемо обговорювати. Чисто так, не злим тихим. А будемо намагатися поговорити з ним, запрошуємо до нашої студії. Це, до речі, такий сюрприз для наших підписниць. Багато хто писав, якщо він у вас буде, та давайте автографи. Ну, ми не знаємо, Ну, здесь у нас тут жари вже поплавило трохи. Ну, мені ок, до речі. Я найбільше працювала, мені супер. Якщо говорити про хейт і те, що зараз буде активно створюватися більше україномовного контенту, українська музика, українські книги писатимуться, українські шоу створюватимуться, не всі вони будуть класні. І чи слід їх виправдовувати за те, що вони просто звучать українською і йдуть в плюс до якогось національного сприйняття, чи все-таки треба критикувати, не зважаючи на те, що це спроби створювати якийсь український продукт, неважливо, в якій галузі він створить. У нас був такий професор Любомир Белей, на жаль, покійний, мій улюблений викладач. Він, це був, по-перше, такий класичний професор. Бородатий, велика голова, така справді от, одна з найрозумніших людей, яких я знав. І він був християнином. Тобто це була така глибоко віруюча людина, дуже порядна, такий справжній інтелігент. Але він колись зайшла мова про Подерев'янського. Це 20 років тому всі говорили, от Подерев'янський, ці матюки і так далі. І попри те, що це був, що Любомир Омлянович був християнином, професором і так далі, він до нього ставився дуже добре. Бо він тоді сказав таку фразу, що ми велика нація, у нас має бути, умовно, Ліна Костенко, і в нас має бути Подерев'янський, тому що це зовсім різні ніші. Тобто наша, ви згадували, Люко Дашвар, тобто її багато хто хейтить, тому що це ніби там жіночі романи, там Пауло Коельо, типу український і так далі. Окей, і це супер, що є така література, бо якщо не буде її, то в нас буде Дар'я Донцова. Тобто українською мовою має продукуватися шлак у тому числі. Тобто шлак потрібний. Якщо б ви послухали, взяли, наприклад, не знаю, що ми там слухали, Backstreet Boys, та? Типу, взяти, почитати текст, це повний кіне, ну, типу, це бред. Українська мова. Зараз всі почали масово переходити на українську, ну, ті, хто до цього були російськомовними. Як ти думаєш, чи не запізно, чи ніколи не пізно? І в літературі, зокрема, на українську літературу. Як на мене, запізно. Я хотів би, щоб це було давніше, і для мене це було очевидним, що є така потреба, але добре так, як є, добре, що цей рух почався, і принаймні навіть ті люди, які є російськомовними, вони
хочуть, щоб їхні діти говорили українською. Так? Mm-hmm. Мені здається просто, що ми зараз отримали одну таку штуку. Ми багато говорили про те, як українізувати Україну, як поширювати там і так далі, і так далі. У нас не вистачало одної штуки – історії успіху. Тобто є класна мова, є нею написані класні книжки, є гарні пісні, тобто є купа всього, але контент не заходив. Так? Зараз, наприклад, я минулого тижня їздив у Берлін і зловив себе на думці, от їдуть люди, говорять, я чую у Есбані, говорять російською мовою. І я подумав, а хто це їде? Типу, ну, чи це росіяни, чи не росіяни, чи це наші? Так? Типу, якось так стало нечесно, неприємно. Так? От чути цю російську мову. Чому? Не тому, що я не сприймаю, чи якось засуджую людей, які говорять російською, а тому, що ця мова починає маркувати. Так? Тобто це літера Z. Ти говориш російською, на тобі велика літера Z і підозра, що ти кацап. Те, що змінилося зараз, українська мова, взагалі українська тематика, вона стала сексі. Тобто це мова перемоги, тобто це мова героїв, це мова людей, які перемагають. Це дуже важливо, тому що, знову ж таки, повертаючись до нашої студентської молодості, ми тоді говорили про те, що от давайте носити вишиванку з джинсами, це так модно, типу, та, це було щось таке дуже нове, і нам треба було доводити, що от носити вишиванку може бути ще й красиво. Та? Тобто тепер круті дизайнерські бренди використовують українські орнаменти. Це стало привабливим, це стало цікавим. Я впевнений, що у нас після війни буде сплеск туризму, люди будуть хотіти приїхати сюди і щось побачити і так далі. І це той процес, до якого дозріли, як народ ми, оці суспільні зміни, вони вже вибрунькувалися. Так? Тобто, можливо, вони не вистачало якогось поворотного елементу для того, аби запустити це. Ukrainian is a new sexy, виходить. Ну, така в нас. Це абсолютно. Коли Катя запрошувала тебе до нас, ти сказав їй фразу, яка нас трошки збентежила, що це може бути нецікаво. Ну. Це нам трошки розбило сердечко. Але чому так? Ну, я розумію, що у твоїй там соціальній бульці це, можливо, і не актуально, бо всі розуміють там важливість українізації, дерусифікації, про це говорив, зрештою, знесення пам'ятників Пушкіну і так далі. Але тим не менш заходиш там в соціальні мережі, в той самий TikTok, дівчата, українські, молоді, записують далі. Заходиш під всякий, в салон, там грає російська музика. Ну, то це триває. І так. Як ти думаєш, що не дає людям відмовитися від цієї російськості? Тут не йде мова про гроші, наприклад, як в артистів, як у блогерів. Тут звичайні люди, які можуть сказати ні і відмежувати себе від цього контенту. Чому вони не можуть цього зробити? Тому що не факт, що ці люди не читають Андрія Любку чи більшість українських письменників. Тобто є десь оці от подвійні стандарти, і від деяких не хочеться чомусь відмовлятися. Ну, тому що це довгий, по-перше, процес. Він, людина до цього приходить. І треба розуміти, що російський контент, російськомовний контент – це частина, ми хочемо цього чи не хочемо, це частина нашого бекграунду культурного. Та? Тобто ми от вчора бачилися із моїм кумом і щось говорили, і в нас проскочила якась фраза із якоїсь комедії, та, яку ми там знаємо, вона російською. Тобто це частина таких культурних кодів, які запрограмовані в нас дуже глибоко. Я недавно себе зловив на думці, ми зустрічалися із комбатом 68-го нашого батальйону на Донбасі, і коли мені сказали, що зараз прийде комбат, моя перша думка от на автоматі – це була пісня гурту «Любе», типу «Комбат Батяня», та, типу, тому що у нас немає інших сим-асоціацій. Тобто це процес заміщення, який, ну от, наприклад, я маю маленьку дитину, та, тобто я намагаюся принципово відмежувати її від будь-яких проявів цього руського міра. Тобто у неї, напевно, цих асоціацій не буде, але коли формувався я, більшість моєї бібліотеки вдома російською мовою була. Коли я студентом шукав якусь актуальну літературу, то Умберто Еко був російською. Фредерік Бекбеде тоді дуже модний, він був російською. Тобто ми споживали оце. Тепер цього немає потреби. Та? Тобто тепер є стільки книжок і перекладів українською, що це вже не актуально. Російська книжка коштувала дешевше, тому що книжка паперова, вона залежить від тиражу. Якщо ти надрукував 1000, вона буде коштувати 200 гривень. Якщо 100 тисяч, вона буде коштувати 120 гривень. Mm-hmm. Тобто це великі бізнесові розрахунки. Тобто зараз цей процес почне змінюватися. Він вже змінюється, але він почне обростати якимись новими зв'язками. Також зміститься акцент вивчення ще якоїсь мови. Так? Тобто всі побачили, що якщо ти знаєш англійську мову, це працює, круто. Це круто, так? І ти можеш кудись
не знаю, виїхати, бути біженцем, але ти можеш знайти собі місце фактично в будь-якій країні, про щось домовитися і так далі. І всі бачать, вибач, переб'ю тебе, всі бачать, що як це виглядає, коли ти знаєш тільки одну російську мову. Це завжди було видно, коли росіяни десь на відпочинку, вони якби не переходили на англійську мову, вони толкали свою російську. І зразу оце обмеженість в знанні мов, вона зразу для тебе цей маркер, ти русня і все. Так, вибач. Сьогодні перебуваємо тебе всі. Я за порадою Каті, до речі, нещодавно глянула фільм документальний про важливість мови «Соловей співає». Mm. І там дуже активно обговорювали наратив про те, що українська мова – це мова неосвіченого населення, мова селян, і нею не говорять інтелігенція і так далі. Оскільки ти часто їздив країною, там Київ, Харків і так далі, mm-hmm. чи не прилітало тобі таке? Ні, я, по-перше, в Україні не переходжу на російську мову ніколи з українцями. Я мав проблеми з українською мовою колись в Криму у 2006 році. Я пам'ятаю це, бо я не переходжу на російську, і відповідно я пам'ятаю це таке вороже реально ставлення mm-hmm. і крик тьоті із окошка, типу, яка мені продавала квиток на цей трамвай чи тролейбус, там їздить між Ялтою, не пам'ятаю. І як вона кричала і так далі. Але ні, мені здається, для мене це було завжди питанням якогось покликання. Але я не типова у цій ситуації людина, бо я український філолог, та? Я письменник, я мріяв бути поетом, типу, і так далі. Раніше не було нічого українського там в 90-х роках, та взагалі нічого не було, а в тому числі телебачення. Зараз ми фактично вже маємо цілу інфраструктуру, у нас з'явилися там, не знаю, свої зірки, які заробляють на українському шоу-бізнесі і так далі, і так далі. Зараз з'явилися нові кіностудії приватні. Тобто воно все обросло, і якщо дивитися з перспективи 30 років, то ми і економічно дуже просунулися вперед, але так само оця економіка і оця свобода, ми просто це пізно відкрили, типу, що у нас кайфова, класна країна, тому що я дивлюся, є така якраз журналістка Оля Духніч, вона на радіо НВ вела програму про дітей. Ну, і я на неї підписаний. Вона живе зараз як біженка у Відні. На весь час пише про те, наскільки класно жити в Україні і наскільки тяжко відкрити банківський рахунок, якусь довну. Комуналку сплатити, наскільки, в два кліки. Наскільки все, типу, ми завжди вважали, що Україна, типу, кончена країна, тут все погано, не працює. Треба в Європу. Але насправді у нас дуже багато речей ми перестрибнули. Тобто, да, ми не змогли сформувати ефективну управлінську модель, реформувати совєтський цей апарат, але через це у нас вже не було часу, і ми її перестрибнули. Ніде ви, в принципі, не зможете у стількох місцях розрахуватися телефоном, карткою, як в Україні. І це дуже, до речі, стало в часи війни актуально, ця дія. Там багато хто насміхався, да? Ой, смартфон, дурниці. А тепер, коли війна, коли людина тікає з телефоном і не завжди вона документи навіть встигала брати, оце їй допомогло. І коли наші люди в Європі показують, от, ну, у нас в дії є документи, це наше водійське посвідчення, у нас є те-та-те, там очі такі квадратні. Як таке взагалі можливо? Ну так, але тут просто я до чого веду, що ми, коли говоримо про теперішній момент, можна зациклитися і сказати, от є війна, люди там щось змінили і не змінили. Але ні, війна якраз тому і є, тому що люди змінилися. Тобто, якщо дивитися на перспективу 30 років української незалежності, то у якомусь сенсі оця аналітична машина Росії, вона має рацію. Да? Тобто, чим далі, тим Україна ставала все більш антиросійською, в тому сенсі, що вона випирала із себе російське. То, що було в 90-х, що було на початку 2000-х, здавалося нормальним, адекватним, зараз неадекватне. Тобто, якщо дивитися з перспективи 30 років, то ми в правильному вагоні поїзда, він рухається досить швидко, хоча нам здається, що повільно. Ми би хотіли, там, щоб всі діти, які приїхали там сюди з Харкова, щоб вони вже говорили українською. Ну так не буває. Тобто, це той процес, який буде відбуватися. Я би хотів почути думку про це взагалі психотерапевта, але ти питаєш, чому хтось там слухає якусь ще російську музику там, і так далі. Мені здається, що це частково ще й дає тобі відчуття стабільності або нормальності. Та? Тобто, російська все-таки для значної частини українського населення є повсякденністю, так? Тобто, і поки ти говориш російською, у тебе ще таке враження, що той старий світ, та, він якось ще тримається. Тобто, і якщо ми б зараз почали кричати на цих людей, вимагати, тиснути і так далі, то був би природній опір, так? Тобто, мені здається, навпаки, нам потрібно, якщо ми говоримо, що Україна – це країна свободи, і українська мова має бути мовою свободи, вона має бути максимально
максимально такою flexible, так? Тобто гнучкою і такою, як м'якуш із хліба, так? Який можна мнути. І кожен має відчувати цю приємність. Ми, наприклад, говоримо, там, не знаю, ти говориш щось і кажеш слово «петух». Так? Всі кажуть, ні, петух – це не українське слово, типу, треба казати «півень» і так далі. Але в той же час ми відсікаємо від себе частину українського мовного багажу. Чому він петух? На Поліссі та на Житомирщині будуть казати п'єтух. Вони кажуть з дифтоном, так як у нас є дифтони на Закарпатті, в них теж є дифтони. І він, чому, от задуматися, чому когут піє, та, півень піє, тому що він п'єтух. Та, і якщо це слово звучить таке саме, як у російській, це не означає, що воно російське, що його треба віддавати. Так, тобто, то вони знову в нас вкрали слово. Так, і мені здається, що безумовно гарна мова, вона як одяг. Та? Тобто, коли ти говориш гарною літературною мовою, ти гарно виглядаєш. Але мова наша. Ми можемо говорити, як хочемо. Наприклад, мені не подобається «що». Я ніколи не говорю «що». Я завжди говорю «що». І мені здається, що це природно, та? Тобто, і це класно. І полюбити свою мову треба до того рівня, щоб нею розпоряджатися. Та? Тобто її в якийсь спосіб змінювати, привносити щось своє, давати якесь стилістичне забарвлення власне і так далі. Тобто створювати мемчики, говорити суржиком. Це наше. Тобто не треба відмовлятися і типу формувати якийсь єдиний стандарт, який би всіх робив однаковими, сірими і так далі. Навпаки, це має бути різнобарвно. Хочете говорити суржиком або якоюсь такою балаком, як на Полтавщині, говоріть так, це прекрасно. Та? Я би хотів, щоб хто хоче говорити на закарпатських діалектах, говорив собі на закарпатських діалектах, і всі від цього перлися. Та? І казали, о, це дуже прикольно. Ми відчуваємо мову як багатство. Зведення її до одного спільного літературного знаменника необхідне для документообігу, для, не знаю, телевізійних ефірів і так далі. Але у всіх інших сферах мова має бути живою, мова має відповідати нашим потребам. Тоді ми не будемо переходити на іншу. Якщо ми будемо кайфувати від того, як ми говоримо, не комплексувати, то тоді, в принципі, не буде потреби переходити на якусь іншу. Мені здається, що українська мова настільки красива, вона достойна того, аби на неї переходили по любові, а не ну по примусу. Да? Це як змусити людину вірити в Бога, або змусити людину робити якісь речі, які проти її волі. Тому у нас така сама позиція, ми це обговорили. Ну, це лагідна українізація по любові. Бо... Так, і на ставі, думаю, зараз наш час, тому що ми, до речі, всі з філологічного факультету, ми всі так чи інакше з цією темою пересікалися. Маємо спільні сторінки в біографії. Так, і я, припустимо, дуже люблю українську. Я так хотіла, щоб грамотно писали, так усіх виправляла, так просто сильно-сильно хотілося, щоб всі говорили літературною, нормативною, красивою мовою. Так, я так дратувала цим людей. Я думаю, що багато хто перестав зі мною через це спілкуватися. А зараз ти трошечки присідаєш, бо розумієш, що ні, краще, ну, типу, помовчати. Хто захоче, той і сам перейде, але бажано, щоб це зробили всі. Правильно. Амінь. Амінь. Такі гарні підсумки ми підвели. І зараз до приємностей. В Андрія є для наших глядачів на Ютубі подарунок. Це книжка. Мені здається, сподіваюся. Не з автографом, бо я не знав, хто виграє. Ми не можемо сказати, що ми вже знаємо, хто виграє. Ми не маємо автографом. Але це книжка про Ужгород. Сюжет розгортається в Ужгороді. Біля Дастора. І, напевно, її цікаво читати якраз тому, що можна подивитися на оці вулиці міста під іншим кутом. Це, я думаю, що це мій найкращий роман просто. Якби хтось запитав, то я би таку книжку порадив насамперед. Хто її буде читати, приємного читання бажаю. Хто її отримає, визначите, в який спосіб ви. В який спосіб? Вам треба підписатися на наш канал, натиснути дзвіночок, аби не пропускати наші нові випуски, і обов'язково залишити нам коментар, але бажано хороший, бо за погані коментарі ми не даємо подарунків. А банимо. Так, дякуємо, Андрію. Я дівчатам не вірила, що ти цікавий співрозмовник. Але насправді добре, що ми це спростували. Будемо читати, будемо більше читати і більше українською. Дякую. Дякую вам. Дякую. Це від автора просто писати. Дайте ручку.
Дякую. Цифрове дякую. Покоління, коротше. Друзі, кожного випуску у нас є така благодійна складова. Ми відкриваємо банку для донатів і потім переводимо кошти, ну, власне, туди, куди потрібно. Цього випуску відкриваємо банку і всі гроші надішлемо на рахунок Андрія Любки. Він займається пошуком, пригоном автомобілів для військових. На його рахунку вже, здається, понад 20 автомобілів, тому... Будь ласка, хто скільки може, хто має якісь грошики на карті, можете надсилати, і ми все передамо Андрію. Так, і пам'ятайте, що кожні 10 гривень, вони справді важливі, а Андрію можна довіряти. І, будь ласка, не забувайте про те, що на нас потрібно підписатися, нас потрібно лайкнути, нам потрібно коментувати, і з нами потрібно взаємодіяти. Адже так ви допомагаєте україномовному, українському контенту просуватися і сприяєте загальній українізації. Дякуємо. Дякую за перегляд.